І щойно почув також тому, що багато нової інформації отримав завдяки дослідженням Бориса Павловича. Бо попри те, що здавалося б мені, що я вже досить багато, якби знаю про Генріха Мосінга, то виявляється, що я ще дуже мало знаю. Тому дуже дякую вам за ці такі деталі. А тепер, власне, Генріх Мосінг, духовні ідеали життя та у житті та священницькому служінні. Особливістю Генріха Мосінга є те, що для багатьох людей, які були поруч з ним, наприклад, в інституті, він був лише науковцем, епідеміологом, так? Але також мало хто знав впродовж багатьох років роботи з ним поруч про те, що він був ще й священником. І моїм завданням є приблизити цей історичний шлях його до священичої дороги. Ну, власне, вчора була якраз 20-та річниця від його смерті. І буду намагатися свій виступ зосередити в таких чотирьох пунктах. Шлях священницького служіння, святий апостол Павло, як приклад домісійної діяльності, святий Лаврентій, приклад відваги заради Христа, навіть до мученичеської смерті, і святий Франциск, приклад добровільної духовності та радості у повсякденному житті. Отже, шлях священичого служіння. В своїх спогадах, які він записав для таких своїх однодумців, які були проголошені у 81-му році, він згадує про те, що вже в 46-му році, після війни, споглядаючи на розруху, яка була після воєнний час, він розумів і бачачи вбогість багатьох людей, він зрозумів, що він хоче цим людям допомагати не тільки як медик, а й також в духовному служінні. Але проблема була така, що семінарії були зачинені вже на той час, і він шукав шлях, щоб отримати священницькі, свячення. Єдине, що це в один момент, поки що це ще може аж так не було таке явне прагнення, але він вже згадує про те, що воно вже було, але ще якби в тумані. Стан тогочасного життя. І зі своїм таким прагненням він вирішив поділитися з викладачем духовної семінарії, яка вже була в той час ще функціонувала у підпіллі. Це був викладач семінарії Ян Новицький. Він йому сказав, що відчуває таке бажання і що він думає з цього приводу. Ян Новицький у цей час розрухи розумів, що це насправді дуже непроста справа. І вирішив його, допоміг йому зустрітися з єпископом, архієпископом Базиком, латинський архієпископ. І Генріх Мосінг прийшов до нього на аудієнцію і поділився своїм бажанням стати священником. В той час потрібно пам'ятати, що це був вже 46-й рік. Відбувалася акція «Вісла» і репатріація поляків зі Львова до Польщі. Відповідно, було дуже серйозне виселення поляків зі Львова. І Євгеній Базяк рахував, що це хибна ідея залишатися тут і бути священником. Він рахував, що пастирі потрібні бути там, де є їхня паста. Тому він не поділяв цієї думки, що це хороша ідея стати священником у Радянському Союзі. Попри це таке скептичне налаштування, Євгеній Базяк фактично виїжджав як один з останніх зі Львова тих священників і поляків, які виїжджали до Польщі.
проте бажання це зростало, як пише Генрік Мозін, і він згадує про те, що будучи у Москві в 46-му році, він мав би таке, якби, ну, перед очима такий образ доброго самарянина. І попри заохочення, власне, ще попередників до виїзду в Польщу, він вирішує, що він хоче залишитися у Радянському Союзі, працювати для тих, хто тут, ну, проживає. І для нього таким, якби, прикладом був Ігнатій Лойола, єзуїт, засновник ордену єзуїтів, який одного зі своїх найкращих учнів вислав на місію в Індію, попри великий ризик смерті. І він рахував, ну, Генрік Мозін пише, що все ж таки варто тут залишатися для того, щоб працювати для людей, які залишилися. В 56-му році Генрік Мозін їде до Польщі, агентство дозволило йому перший раз поїхати до Польщі. Коли він приїжджає в Польщу, він приїжджає в Краків, і в цей час помирає його вчитель Рудольф Вайлі. Генрік Мозін потрапляє на його похорон. Коли він потрапив на цей похорон, він мав тоді зустріч з Євгенієм Шумбазіком, який на той час був митрополитом Кракова, бо він попросив його, щоб той очолив похоронну процесію Рудольфа Вайля. Той погодився, бо потрібно пам'ятати, що Рудольф Вайль мав визначну нагороду Папи Римського за боротьбу з тифом. І в той самий час, в 56-му році, в той період, коли був Генрік Мозін, в Кракові відбувалися святкування 800-ї річниці від дня народження Святого Домініка. І від дня була кругла річниця заснування домініканів в Кракові. І на цей час, в цей час на ці святкування приїжджає кардинал Вишинський. Приїжджає його, до того часу він був досить в такому арешті, його випустили з арешту, він в Кракові. І приятель Генріха Мозінга з студентських часів Єжи Турович організовує зустріч Генріха Мозінга з кардиналом Вишинським. Під час цієї зустрічі в 56-му році Генріх Мозін ділиться своїм прагненням бути священником. Кардинал почув його, на його поділе поділяв його прагнення, рахував, що це хороша ідея. Єдиний каже, ну я тут, на жаль, не можу тобі допомогти, бо це не моя компетенція. Але, каже, пообіцяв, що він, будучи в Римі, сконсультує справу з компетентними римськими ієрархами. Генрік Мозін повертається до Львова. Повертається, бачимо вже зараз портрет блаженного єпископа Миколая Чернецького. Перш ніж він потрапив, ну, зустрівся з єпископом, він звертався також за допомогою про ці свячення, отримання свячень до латвійських єпископів, бо на той час радянська влада ще залишила там єпископів. Це був виняток, що були єпископи латинські у Вільнюсі і в Ризі. Він до них звернувся з своїм проханням і висловив своє прагнення бути священником. Як він описує, насправді на нього дуже скептично подивилися всі ці і не дуже якось так сприймали його, насправді, серйозно, думав, що якийсь варіант приїхав, так? З тим, що він хоче стати священником, хоче стати, не закінчуючи богословських студій. І більше того, він хотів бути священником і в такий спосіб, щоб не знала про це влада комуністична, так? Тобто, один з тих прибалтійських єпископів
навіть погодився дати йому, ділити йому свячень. Єдине, що він сказав, що я, слухай, я мушу повідомити владу, що я висвячую нового священника. Генрі Косинг на це не погодився, він рахував, що державна влада не мусить мати впливу на релігійне життя віруючих. Він відмовився від цих свячень. Але проходить час, повертається він у Львів і знайомиться з єпископом Миколаєм Чернецьким. Як він пише у своїх спогадах, він багато разів з ним зустрічався, бо він приїжджав до нього як лікар, бо коли повернувся Чернецький з сибірських таборів, був дуже хворий. Він поділився з ним своєю ідеєю бути священником. І Чернецький його підтримав в цьому. Підтримав, більше того, вирішив дати йому, уділити йому цих свячень священичих. І в 59-му році, в січні, в переддень трьох царів або Богоявлення, тобто це було 5 січня за латинським календарем, григоріанським, Чернецький провів обряд пострігу. Тобто це був такий вимог тогочасний, який символізував приналежність до церкви та священичого стану. А також був такий обряд остіарія. Тобто це була вимог також тогочасного літургічного літургії латинської. І були призначені була призначена дата наступних таких нижчих свячень на 19 березня, але в цей час Чернецький потрапив до лікарні і, відповідно, на початку квітня він помер. Відповідно, справа знову з тими священичими священством для Генріка Мозена зависла у повітрі. Але в ніж часи кардинал Вишинський дотримується своєї обіцянки. Не знаємо, коли, в якому році це сталося. Це було в проміжку між 56-м і 61-м роком. Кардинал Вишинський зустрічається в Римі з тогочасним кардиналом Ронкаєм і представив йому ситуацію Генріка Мозена, що той хоче, є така людина, кандидат з Радянського Союзу, який хоче бути священником без спеціального навчання, без того, щоб бути таким явним для влади священником. І Рункаль його підтримує. Він його підтримав в цьому, як пише Томський, це все зі спогадів Генріка Мозена. Він сказав, що варто, так, попри всі ці ризики, які можуть бути в Радянському Союзі, варто, щоб така людина навіть для того, щоб одну службу відправити, стала священником. Пам'ятаємо, що Лункарій, кардинал Лункарій, це пізніший папа, сьогодні вже святий Йоанн 23, папа Римський. Генріх Мозинг був ще в 59-му році, але він не згадує про те, що він мав тоді зустріч з кардиналом Вишинським. Точно вже згадує про 61-й рік, коли він приїхав і за допомогою своїх приятелів, знову ж таки зі студентських лав, він зустрівся з кардиналом. І цими приятелями, які допомогли йому, це були брати ксьонц Олександр і Тадеуш Федорович. Цікавою інформацією є, нещодавно дізнався про це, що свого часу, коли на зустріч з тим кардиналом Генріх Мозен їхав автомобілем, віз його такий приятель. І в певному моменті цей приятель розповів, ця вже історія така, для мене це нещодавно відкрита, але так поділюся нею з вами, бо це вона також дуже про багато свідчить. Микола Миколаєв розповідав Сагайля Помський. Коли Генріха Мозинга на цю зустріч із один його з співпрацівників з Інституту Львівського, який в той час жив в Варшаві,
зараз не скажу, як його прізвище, але він любить своїм автомобілем в Ляски. Це під Варшавою є такий осередок для сліпих. І в тому осередку працював Олександр Федорович, так? Тобто один з тих братів працював і був там капіталом в цьому осередку. І як розповідає цей, називаємо його так, водій, який він віз його, каже, в певному моменті в Варшаві, десь там, на якомусь там світлофорі, він помітив, що Генріха Станіславовича немає у машині. Для нього це був шок. Бо десь їхали, там десь чи світлофор був, чи ще щось, вони зупинилися. І тут раптом бачить, що його немає у машині. Він каже, я зупинив автомобіль, вийшов його шукати, і він його не знайшов. Був дуже здивований, бо вони їхали разом з Вроцлава. І він був змушений повернутися без Генріха Мосінга назад до себе додому. Але коли він повернувся у Вроцлав, було дуже... його відразу викликали в спецвідділ інституту, в якому він працював. В цьому ж інституті, крім цього польського кегебіста Обека, був також радянський кегебіст, офіцер, який був, як він зі спогадів розповідає, який був в несвіжій сорочці, тобто він десь був дуже втомлений, спітнілий. Тобто він якби бачив по ньому, що це людина десь здоров'я дуже серйозної. І почали влаштовувати допит для цього власне водія, куди він їв Мосінга. А він не міг второпати. Тобто він єдине, що міг сказати, каже, я їхав з ним. Мабуть, я думаю, що він це сказав, що вони десь їхали в Ляски, так? І каже, він мені пропав. Тобто він реально він не міг нічого сказати, бо для нього це самого було дивно. І висновок, власне, Миколи Сагайдаковського був дуже простим. Оце в цій розповіді, яку він розповідав тиждень-два тому. Генріх Мосінг, розуміючи, що за ним слідкує КГБ, вирішив такий спосіб подбати про цього водія, бо він розумів, що йде на дуже важливу зустріч. Він розумів, що за ним є хвіст, і він в такий спосіб, власне, вчинив, що, як би сказати, так відірвався від цього куста. Але це такий якби шлях до Вишинського. Приїхали до Вишинського, і в великій таємниці, ця зустріч відбулася в Лясках під Варшавою, і Вишинський в великій таємниці спочатку уділив йому свячення деяконату, а потім через три дні уділив йому свячення презбітерату. Це був вересень 61-го року. Єдиними свідками на цих свяченнях це був Тадеуш Федорович і Олександр Федорович. Два брати, які також були родом, скажімо так, коли вони були взаємні з Генріхом Станіславовичем зі Львова. В літературі можна зустріти про те, що там був тільки один свідок. Насправді Генріх Мосінг згадує про те, що було два свідки двоє братів. Такий був шлях Генріха Мосінга до священства. Після тих пресвітерських свячень він повертається вже у Львів як вже не тільки епідеміолог, а й повертається як священник. І починаючи з цього часу, він починає працювати як священник. І бере для себе ім'я апостола Павла. Чому апостола Павла, можна задуматись? Може бути багато різних версій, чому саме. Але однією, я думаю, з тих причин, чому він саме обрав це ім'я, я думаю, це було захоплення від свого перебування в Римі, коли він був в студентські роки, був точно в базиліці святого апостола Павла, Петра Павла, і він захопився цією постаттю. Може, варто пригадати, або якщо хтось не знає, то поінформую зараз. Павло, тобто Савл, він був, згадується про нього, перша згадка, як є в діяннях апостольських,
на перших сторінках цієї книги і згадується про нього під час камінування диякона Стефана. Говориться про те, що молодик на ім'я Саву був біля одягу і дивився на цей на камінування Стефана. Сам Савел був одним з таких переслідувачів християн. Він був глибоко віруючим євреєм, але на його думку християнство – це була велика секта, яку треба було знищити. І він переслідував християн з думкою про те, що він робить чудову справу. І коли він їхав до Дамашку він їхав, і перед Дамашком він падає з коня, чує голос: «Шауле, Шауле, навіщо ти мене переслідуєш?» Він питає: «Господи, хто ти?» Він не може зрозуміти, кого він переслідує. А він каже йому: «Я